Ось такий йшов чорний дим. Лучанка Анна Стельмащук живе на сусідній вулиці від Гнідавського цукрового заводу. Фото диму, які зробила під час прогулянки з дитиною, надіслала на службу оперативного реагування. Зі слів, чорна густокіптява з труби заводської котельні періодично з'являється другий тиждень поспіль. Протягом 5 хвилин їдкий такий дим випускають, і потім притихає, такий легесенький йде. Ось, і щодня таке відбувається, напевно, по декілька разів. От десь гуляла, десь годину тому, напевно, також був дим такий чорний, 5 хвилин і все, ну, типу він пропав. Валерій Коваленко живе в районі ЛПЗ. На Вересневе приїжджає до батьків. Каже, впродовж тижня щоразу бачить чорний дим із труби котельні цукрового заводу. Насторожує, я от їхав, запах такий, що неможливо дихати. Один день був вітер до ГПЗ, то дим доходив аж до ГПЗ. За всіх хвилюємося, діти тут, аж школа поруч. Вчора дуже великий сморід був вночі, ввечері, так, під вечір, дуже навіть, таке смола, таке смерділо. Скарги громадян на погіршення умов проживання поряд з Гнідавським цукровим заводом і шкідливими викидами в атмосферне повітря на службу оперативного реагування Луцької міськради почали надходити 10 травня, розповів заступник начальника міського управління екології Олег Гелета. Тоді представники заводу йому так прокоментували ситуацію. В них забиваються форсунки, виходить з ладу котел. І оце вони так його ремонтують. Я думали, що воно за день, за півдня і відремонтують. А як виявилось, зараз за суботу, неділю, за 15-16 травня надійшло 25 скарг від мешканців. І відео, і фото, фотографування відбувалося. Тобто люди дійсно не мають чим дихати. Чорний дим з сажею летить, з метаном, зі всіма сполуками. Сьогодні на позачерговій сесії луцькі депутати звернулися до Держпродспоживслужби і Держекоінспекції з проханням перевірити рівень забруднення повітря промисловими викидами заводу. За 30 рішення прийнято одноголосно. Підписав направлення на згоду в інспекції України. Додатково буде звернення, це що сьогодні прийняли депутати міської ради. Я думаю, що на протязі 4-5 днів, коли буде згода, ми підемо перевіримо. Якщо буде перевищення викидів в атмосферне повітря, будуть притягнути до адміністративної відповідальності, будуть нараховані збитки за забруднення атмосферного повітря, а також може бути прийнятися рішення про призупинку даної котельні як джерела такого, яке сьогодні забруднює атмосферне повітря. Гендиректор Гнідавського цукрового заводу Василь Муха телефоном розповів, дозвіл профільного міністерства на викиди у повітря мають, діють в межах законодавства. Ситуацію на камеру станом на сьогодні не прокоментував. Ірина Сватула, Валентин Клімович, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.